Екватор мультиспортивного Євро 2020. Екватор. І що там? Легка атлетика. Стрибки у довжину і метання молота у жінок. А ввечері кваліфікація стрибків у висоту у чоловіків. Ти забув про скороходів, велотрек і пляжний волейбол. Два дні поспіль працюємо у середмісті Мюнхена, адже тут, на Одеон Плац, після учорашніх марафонів будуть змагатися скороходи. Дистанція 35 кілометрів у чоловіків і у жінок. Українці там будуть брати участь. У жінок це буде Інна Лосєва та Тамара Гаврилюк. А у чоловіків буде захищати титул переможця мультиспортивного чемпіонату Європи із ходьби Мар'ян Закальницький. 4 роки тому у Берліні став чемпіоном на дистанції 50 кілометрів. Так, зараз цю дистанцію скоротили до 35, але зараз Мар'ян буде, ну, фактично захищати свій титул. Але крім нього також будуть брати участь Іван Бензерук та Антон Радько. Зараз все починається. Друзі, тепер відчуйте різницю. Ось стільки людей і так вболівали на марафоні. Ось так на ходьбі. На марафоні. На ходьбі. Ось на цій дорозі, яка веде до Одеон Плац, змагалися скороходи. І зараз ви чуєте звуки церемонії нагородження жінок. На жаль, українки не змогли поборотися за медалі. Інна Лосєва першу половину дистанції трималася досить близько до лідерів, була п'ятою, шостою. Однак змогла фінішувати лише на восьмому місці, тоді як Тамара Гаврилюк, вона взагалі фінішувала останньою. Чесно кажучи, думала, буде краще. Старт, ну, почала взагалі все по плану, по часу, але після 25-го кілометру просто виключили все. Ну, я думала, що я буду десь в шістірці, але восьме місце. Антігоні Віос, Антігоні Дрис Біоті. Тільки що диктор по арені намагався озвучити прізвище переможниці. В нього це не вийшло із першого разу, тому даю майстер-клас. Переможницею стала Антігоні Тріспіоті, яка на 2 хвилини випередила своїх переслідувачок. А у чоловічій гонці боротьби за золото не було. Іспанець Мігель Анхель Лопес на 3 хвилини випередив своїх переслідувачів і майже половину цієї дистанції, всієї 35 кілометрів, він випереджав своїх суперників, тому там якби все було дуже очевидно. Українці ж не змогли поборотися за високі місця. Мар'ян Закальницький фінішував 11-тим, Іван Бензерук 13-тим, а Антон Радко 15-тим. Отож, скороходи роблять паузу і готуються до іншої дистанції, 20 кілометрів. Ми також тут будемо, українці там будуть, тому все вам покажемо, а зараз рухаємося далі. На Зельдмер-арені тривають змагання з настільного тенісу. Сьогодні виступала наша жіноча пара Тетяна Біленко та Ганна Гапонова, які у 2021 році виграли нагороди чемпіонату Європи у Варшаві. Тоді вони стали третіми. Цього разу нашій парі успіх повторити не вдалося. Вони склали ракетки в одній 16-й, поступившись молодій парі з Німеччини. Тяжко, звичайно, зараз і готуватися і виступати, бо настрій бойовий, але весь час ти гадаєш, що трапилось вдома. Тому це тяжко, але ми намагаємось зробити все
краще, що ми можемо на даний час. Втім, продовжити боротьбу на об'єднаному чемпіонаті Європи у Мюнхені вони зможуть в особистому турнірі. В індивідуальній першості Україна буде представлена 4 дівчатами. Це Ганна Гапонова, Тетяна Біленко, Маргарита Пісоцька, лідер нашої збірної, а також Соломія Братейко. А у чоловічій сітці через попередній груповий раунд змогли пробитися 2 з 4 наших спортсменів. Далі йдуть Ярослав Жмуденко та Євгеній Прищепа. Ось і закінчилися змагання на цьому чудовому велотреку. 6 днів неймовірних швидкостей, падінь, емоцій, страждань і так далі. Чемпіонат Європи дійсно вдався для організаторів. І вдався також для нашої збірної. 2 нагороди Олени Старікової у України. Срібло у гіті на 500 метрів і сьогоднішня неймовірна бронза у суперборотьбі у Кейрині. 10 разів вже піднімалась на подіум чемпіонатів Європи. Олена Старікова, як вона нам сама сказала, це тільки початок для неї. Звісно, я задоволена, але знаєте, як завжди, хочеться перше місце. Тому мені, знаєте, треба працювати і працювати. Я можу сказати, що моя улюблена цифра 2, тому перепрошую. 2 в мене є. Взагалі, прекрасні були змагання. Сьогодні дуже здивував Владислав Денисенко. Ніхто не розраховував, що 21-річний спортсмен з України зможе пробитись далі півфіналу у Кейрині, але він прекрасно пройшов перший раунд, перемігши у своєму заїзді. А пройшов в дуже класній стратегічній боротьбі півфінал і вийшов до фіналу, де також не без боротьби з просто неймовірними суперниками, з дуже сильними суперниками посів 4-те місце. 21 рік. Все ще попереду у нашої збірної, дуже молодої збірної. Змагання тут закінчуються на цьому велотреку, але ще цікаво, любі друзі, цей велотрек не припиняє своє існування. Буквально сьогодні вночі він буде розібраний і буквально запакований у вантажівки. Цей велотрек був побудований за 800 тисяч євро, але будь-хто, навіть ви, можете його у організаторів придбати, і ходять чутки, що це буде коштувати трішки дешевше. Готовий велотрек приїде у ваше місто і буде розгорнутий саме так. Я вважаю, це прекрасна ідея, а змагання з велоспорту не закінчується. У ранковій легкоатлетичній сесії на Олімпійському стадіоні в Мюнхені виступала в кваліфікації стрибків у довжину Марина Бех-Романчук. 2 перші спроби українки були із заступом. Після цього сталися технічні труднощі у організаторів. Перед 3-ю спробою у них зламалася протокол. Спочатку у них зламалася якась там камера. В районі десь хвилин 7, десь отак вони намагалися її налаштувати. Потім після цього вони підійшли і сказали, що налаштування займе 10 хвилин. Тобто це ми вже десь так хвилин 20, ну дійсно просто простояли. А потім ми почали стрибати, стрибнули 3 дівчини, і після цього в них зламався вітромір. Буквально за одну дівчину переді мною. Тому у мене сьогодні, я не знаю, просто такий урок на витримку, на концентрацію був просто найкращий за все моє життя. Але Марині вдалося зберегти концентрацію, і 3-й стрибок вийшов як найкраще. Вона показала сезон best 6 метрів 87 сантиметрів. На моїй могилі буде написано на пошті. Його вбила Марина. Ще однією українкою, яка брала участь у ранковій сесії, була Ірина Климець у метанні молота.
Вона виступала у групі A і показала 8-й результат – 67 метрів, 87 сантиметрів. Дуже багато технічних помилок допустилася, зробила тільки одну спробу. І зараз я йду на 8-му місці. І я не знаю, повинно чудо стати, щоб я потрапила з таким результатом до фіналу. І диво таке сталося. Ірина потрапила до топ-12-ки. І ми зможемо споглядати її у фіналі чемпіонату Європи. У вечірній сесії легкої атлетики наші хлопці боролися у кваліфікації у стрибках висоту. Мали трьох представників – це Олег Дорощук, Андрій Проценко та Богдан Бондаренко. На жаль, далі пройшли лише двоє. Це Дорощук та Проценко, які стрибнули на висоту 2.21. Кваліфікація була низькою, я думав стрибати вище. Ну, для мене це в плюс, бо після Юджину важкувато було відійти від дороги та були труднощі за хілами, так що для мене все складалося добре. На жаль, Богдан Бондаренко завершує змагання. Він подолав висоту лише 2.17. Я щасливий, що зміг виступати і фізично почуваю себе добре. Залишилося лише згадати, як стрибати. Женя розповів про всіх українців, які виступили під час другого дня змагань у легкій атлетиці, а я розповім про всі ті інші дисципліни, де українців не було, тому це рубрика «Швидка атлетика». У стрибках у довжину серед чоловіків інтриги не було, виграв грек Кінтоглу. А у метанні диска серед жінок Сандра Перкович здобула своє 6-те золото чемпіонатів Європи. Такого ще ніхто не робив, з чим її вітаємо. 5000 метрів серед чоловіків найшвидше пробіг Якуб Інгебрігтсен. Все було дуже очевидно. Вітаємо норвежця. А у десятиборстві серед чоловіків, оскільки не було чемпіона світу француза Майера, переміг Ніклас Кауль з Німеччини. І завершився змагальний день двома спринтами на 100 метрів серед чоловіків та серед жінок. У чоловіків Марсель Якобс, олімпійський чемпіон, італієць переміг, а от у жінок усе вирішилося за 5 тисячних секунд. І перемогла німкеня Джина Люккем-Кемпер.